Що стосується реінтеграції Донбасу, коли зайде законопроект до Верховної Ради, ми обов'язково з ним ознайомимося і висловимо свої зауваження. Якщо говорити про те, що там є ініціативи про надання президенту права вводити в воєнний стан в Україні без згоди парламенту, я переконаний, що це рішення не пройде, оскільки сьогодні, відповідно до чинного законодавства, Верховна Рада упродовж двох днів з моменту видання указу президента збирається на позачарове засідання і приймає рішення про. Запровадження воєнного стану. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і я упевнений, що парламент не повинен відмовлятися від повноважень ведення воєнного стану. Для цього є вимоги конституції України, чіткий перелік повноважень президента України, виписаний в статті 106 Конституції України. Крім того, я хотів би наших глядачів. Зорієнтувати на те, що можна прийняти сотні законопроєктів, але це не дасть можливості пришвидшити звільнення Донбасу і Криму, тому що для того, щоб звільнити Донбас і Крим, як я вже сказав, ми повинні в першу чергу бути сильними самі економічно, бо для того, щоб мати потужну армію, в першу чергу треба мати потужну економіку. Якщо ми маємо сировинну структуру економіки, залежну дотаційну економіку і залежну від кредитів міжнародного валютного фонду, коли мільйони працездатних українців без з роботи і не мають можливості заробляти і сплачувати податки, в тому числі на фінансування сектору оборони, безпеки, на фінансування нашої армії, важко говорити про звільнення Донбасу. Тобто, щоб звільняти Донбас і Крим, треба бути сильними. Перше, друге, ми повинні усвідомлювати, хто нам протистоїть Росія. Україна надзвичайно сильна нація. Ніхто, ніхто і ніколи не переможе нас і нашу країну. Але водночас нам протистоїть величезна армада, і для того, щоб її зупинити, для то щоб її здолати сьогодні. Немає військового на моє переконання. Я висловлюю свої думки. Це думки, які не є безапеляційними, і кожен може висловити свою позицію. Але моя думка полягає у тому, що сьогодні немає військового вирішення конфлікту, військового звільнення, тому що занадто висока ціна за це буде, угу. занадто висока. Ми вже дуже велику ціну заплатили. І якщо завтра пряме бойове зіткнення, де будуть тисячі і тисячі загиблих, я не впевнений, що Україна і Україна. украинское общество готово за эту цену. Ну, и тому, об этом того... речь, об этом законе, и если тому... мы говорим, что слышали, говорят, что логика этого закона, даже если мы там не читали, как вы говорите, да, не будем как по, по Булгакова, значит, осуждаю, не читавший, то логика нам, по крайней мере, озвучивается такая, что речь идет о реинтеграции, и как раз таки вот позиционируют нам этот документ как абсолютно вот инструментарий политика дипломатический. От ви горіть що воєнного не може бути карята політика но але регулюють как раз таки правовий режим воєнного положення. Да? Проблема російської окупації російської агресії, на мою думку, полягає у двох вимірах: перше, це те, що маємо зробити ми для того, щоб звільнити нашу рідну країну. І друге, що має зробити міжнародна спільнота для того, щоб нам допомогти і собі допомогти припинити російську агресію. Тому що наступною за Україною у випадку, якщо Путін отримає своє в Україні, далі буде. Де Прибалтика, Польща, Молдова і аж туди до Ламаншу, що маємо зробити, що має зробити світ, я вже сказав. Це санкції, це широкий антипутіцький фронт. Це не домовлятися із путіним за спиною України і зупиняти Путіна в Україні, в Сирії, де завгодно, де вони будуть сунути свої чоботи і свої буки, які збиватимуть пасажирські літаки і убиватимуть мирних людей. Тепер що має зробити Україна? Якщо говорити про реінтеграцію, то в першу чергу це питання економіки. Приклад заблокували Донбас. Чи правильно було рішення? Я був тоді впевнений, коли 90% громадян були проти блокади Донбаса. Я був протилежної думки, і я сьогодні впевнений, що це неправильне рішення блокування Донбасу, блокування торгівлі на крові да, ми повністю підтримуємо. Боротьба з контрабандою да, ми повністю підтримуємо. Але відороджуватися від нашого Донбасу, де живе 4 мільйони українців. Причому це ж не блокада, це умовна блокада. Ми від себе Донбас заблокували, кордон з Росією і з Ростовом відкритий. І тому як чи наблизили да. ми Донбас до себе, чи наблизили ми людей, коли там мільйони людей. Людей, пенсіонерів, інвалідів, людей, які не можуть виїхати, яким немає куди виїхати, у тому числі моя рідня по маминій лінії, яким по 70-80 по років. Але вони люблять Україну, вони чекають допомоги від України, вони чекають захисту від України. А Україна їм каже: Ні, ми вас заблокуємо, як Гітлер, колись Ленінград. І як ви там живете, нам байдуже. Це неправильна політика. Це не приближує звільнення Донбасу і Криму. Наступне Робота, ми нещодавно. Авно за нашою ініціативою проголосували в парламенті закон, щоб діти з окупованих територій мали можливість навчатися з України. Мене критикували за це, мовляв, для чого ви підтримали. А мене просто питання: а де ці діти мають навчатися у російських вузах для того, щоб отримувати е, там необхідні знання і потім бути чужими для України? Ні, Це наші українські діти. Вони повинні навчатися в Україні. Вони повинні бачити життя в Україні, щоб потім отуди от йти і нести те слово і ту думку і українську позицію. Наступ. Упна складова інформаційна політика надзвичайно важливе питання у нас сьогодні. Маса е, антидержавних, які проводять проросійську політику, держава на це не реагує. Е, з чого починається війна? Розруха, як казав професор Преображенський, починається з розрухів в головах. Тому завдання інформаційна політика це дуже важлива складова загальної політики безпеки і в тому числі оборонної стратегії. Це телебачення, це радіо, це врешті загадайте листівки із вертольотів чи з літаків розкидувати чи через партизанський спосіб, але доносити слово правди до окупованого Криму, ну, да. Криму. До окупованого Криму, до окупованого Донбасу. Ну це первічний рівень і саме важне, вероятне, Олег сімкарімагібридне смотрите, У нас да. просто маса, маса тем, і э, всього. Хочу з вами обсудити. Ми я обіцяю зрителям. Ми будемо зараз в ліцрежимі уже з Олегом Валерічем працювати. Просто так, як у нас дав красні красної ніці, оте візит Соєздінний Штати, проходять через наш розговор Петра Порошенка. І надзвичайно важливе про що я хотів сказати. Так. Це гуманітарна політика. А давайте ми об сегодня, этом сейчас поговорим. Сьогодні да. э, дозвольте, я скажу одну дуже важливу думку. це дуже важливо дуже дуже важливо. Все, що я кажу, це важливо. Я знаю ціну слова э, сьогодні. Всесвітній день біженців. Сьогодні. Два мільйони людей українців втратили через російську окупацію власний дім, власне житло, власну роботу, власне життя на Донбасі в Криму. Два мільйони людей. На приликий жаль. Сьогодні увага не увага держави, мінімальна. Люди предоставлені самі собі. Немає державної політики підтримки соціальної першу чергу працевлаштування, влаштування дітей в в школи, забезпечення житлом наших українських братів і сестер, які не зрадили Україну. Виїхали на жаль із Донбасу і залишились на напризволяще. Політика моєї команди, моєї партії, моїх депутатів, зокрема Валерії Зарушко, біженки з Донецька, яка у нас у партії відповідає за цей важливий. Напрямок роботи із переселенцями, з біженцями, це підтримка, це надання необхідної державної підтримки і допомоги для того, щоб ці люди наші не були кинуті на призволяще і забуті.